були свідками 5-го фестивалю народних культур «Болград Етнофешн 2024». Це подія, яку ми чекали декілька років, тому що в складних умовах ми не могли провести, в умовах війни, провести такий гарний, чудовий фестиваль. Дякувати Збройним силам України за те, що на півдні Одещини ми можемо розвиватися, об'єднуватися та поважати один одного і працювати. В нашем дефиле мы продемонстрировали костюмы, которые принимают участие во всех наших фольклорных постановках, обрядах, традиционных мероприятиях нашего села. Костюм, сшитый своими руками и ее родственниками. На ней костюм, Александра ее зовут, на ней костюм, ему лет 60, 70, это точно. Он передан в наш музей жителями нашего села. Вот наша любимая Людмила Кирилловна, на ней еще старее костюм. Повернитесь, покажитесь. И Светлана Сергеевна, работник нашего Дома культуры, у которой шикарное платье, подаренное с Болгарии, ему около 100 лет. До вашої уваги костюми північного регіону, великий вплив на яких справила ісламізація та османська епоха. Для жінок були характерні шаровари, каптан та головний убір. Шапочка прикрашена золотою вишивкою, монетками та в деяких випадках червоною або білою хусткою. Сьогодні ми представляли албанський народ. Негласно Албанія ділиться на три регіони – це северний, центральний та южний регіон. І костюми дуже відрізняються, тому що на них вплинула як ісламізація, так і територіальна розташованість. Біз і саба алдикані болгарларин кистаннари, болгарларин гімнери, ніжі адамларин, ніжі дакарларин, вона та чок рінклі, вона та чок чечеклік бар гагаузларин кистаннари рубалари, вона та ніжі сыкы бунданьяна, вона та топло, вона у кадар гюстермілі бу гюзелліклері. Вона гюзелліклері саді дикілі пастуйлан, ама біз вона кору єріс, ушаклара кызлара, чоджиклара мутлак гюстереріз, анна дейріз, да она курела, она сегеля, им она бюй хатырлан, сайерлар бізім бо евелке рубалары, руба евелке гейімнері. Вдячна нашому центру культури та дозвілля за те, що вони зібрали стільки багато культур на одній сцені. І це говорить про те, що ми сила, що ми маємо свої коріння, що ми маємо своє майбутнє.